Є посуди ще? Тут немає. Немає? А де? Тут мать десь є, я просто. Бабки трошки далі від казана, тому що я не можу бабку загнути. Там ти от за ту лінію. Давай йому мешки, це на ложку. Ой, тільки, будь ласка, потім накинь цей брюк. Це послон, яким грибуть воду, і ним мішає 250-літровий казан. Прошу дуже. Це смачно, спасибі. Все знаходиться в Украйні. Все чинно. Так мішають. Тут буде варитися скоро куліш. Давай тут. Я поставила назад. Це сало, за ту старе сало з шашликом за тобою. Сам робив сало. У мене є спорядження. Дякую. Нас пригостили борщем, цикулею, салом з чесником. Насправді це неймовірна їжа, яка дуже зігріває і дає багато сил. Салом багато, ну, воно не потребує, щоб багато їсти, але воно дає багато користі, тому що насичується шлунок і легко. Так що, друзі, якщо ви голодні, шматок до сала, чорного хліба, і чесник. Чесник тобі дати? Ні, це ми говоримо. Анте, їж, будь ласка. Для тебе. Чекай, так я зараз тобі також не. Все для тебе. Дякую. Можна зараз з ним розмову записати? Так. Ми дуже коротко.